Вітаю вас, шановні глядачі. Наближаються вибори, і сьогодні у мене гість Микола Катеринчук, заступник начальника Центрального виборчого штабу з юридичних питань, голова Європейської партії України, адвокат. Вітаю вас. Вітаю вас, дякую за запрошення. Пане Миколо, очолюєте Європейську партію України, яка є самодостатньою політичною силою, і підозрюю, що у вас теж були свої амбіції стати президентом. Чому ви вирішили приєднатися до Анатолія Гриценка, і чому саме до Анатолія Гриценка? Ми відкинули такі амбіції, розуміючи, що в країні йде війна, і багато викликів, які пов'язані з цією війною. Перш за все, головнокомандуючим, ми вважаємо, має бути військова людина з фахом, як побудувати безпечну країну, як зробити так, щоб під час війни цінувалося життя солдата, офіцера. І саме головне, що народ України має бути включений в систему безпеки, розуміти і підтримувати армію, як він робив це завжди. Саме таким критерієм відповідає Анатолій Степанович Гриценко, в нього найвищий рейтинг, і ми, от Анатолій Чумак, партія «Хвиля», Томенко, рідна країна, його партія, наша Європейська партія України прийняли рішення про підтримку Анатолія Степановича Гриценка. На форумі ми обрали як єдиного кандидата від демократичної опозиції, доєдналися до цієї ініціативи «Єврооптимісти», Світлана Заліщук, думаю, що ви побачите найближчим часом Лещенка, Мустафу, тобто всіх тих, хто стоять на позиції антикорупційної боротьби. Ми знаємо позицію Анатолія Степановича, він її продемонстрував під час роботи як міністра оборони щодо нетерпімості до корупції. І я вам хочу сказати, що ці всі фейки, які розповсюджували, знаєте, розікрали, розворував, розвалив. Я вам хочу показати, от є рішення суду від 28-го січня 2019 року. Ну, у вас же нема сумніву, що там я розставляю суддів, чи Гриценко розставляє суддів. Значить, народний депутат від БПП, такий порохобот у нас був, значить, на одному з ефірів, Бригінець його звати, на одному з ефірів процитував наступне, що Гриценко при прем'єрах Тимошенко, Єханурова, Янукович, президента Ющенко продав військового майна на 1 316 000 000, в тому числі 200 танків, БМП 145, вертольоти 14, літаки, безпілотники, планери 8 і так далі. Значить, суд перевірив всі факти, попросив у Бригінця дати докази, чи є порушені кримінальні справи, чи є вже винувачені вироки, що він таки стверджує, і в 10-денний термін Бригінець має спростувати недостовірну інформацію, яку він поширив. Це рішення суду. Якого числа, нагадайте, будь ласка? 28 січня 2019 року. Тобто вже найближчим часом ми отримуємо відповідь на запитання, яке, в принципі, завжди Анатолію Степановичу ставлять, коли знаєте, це брехня, яку розповсюджував штаб кандидата в президенти Порошенка. От ми маємо, кожного тижня ми посилаємо листи, адвокатські запити в бюро, Державне бюро розслідувань, яке нам дає відповіді, що проти Гриценка нема жодної кримінальної справи. І не може бути, я хочу нашим телеглядачам сказати, що, знаєте, цей все бруд, він настільки відверто для не зовсім розумних людей, бо не всі, напевно, знають, розбираються, що Міністерство оборони не займається продажем надлишкового майна. Цим займається Міністерство економіки, там є державне підприємство «Укроборонпром», і от воно здійснює продаж за рішенням Кабінету міністрів. Жодного підпису Гриценка, будь-якого міністра оборони на тому, щоб продавати якесь майно, просто не існує і немає. Тому це все тільки для того, щоб, знаєте, коли ти не можеш підняти свій рейтинг, ти маєш опустити опонентів і обрехати всіх. Я можу сказати, що ми створили разом програма Анатолія Степановича Гриценка. Ну, почекайте, давайте закінчимо з цими судами. Я тільки єдине хочу запитати, скажу нашим глядачам, що ви ведете юридичний супровід виборчого процесу штабу Анатолія Гриценка, і тому у вас ці документи не випадково. Але ще є була одна справа, яка ви судилися із ЦВК. Яка була причина? Все дуже просто. Я, напевно, більше розкажу все ж таки про програму, а там дуже проста ситуація. Списки виборців. Всі знають, що є маніпуляція. Ми підозрюємо, що там 1,5 мільйона мертвих душ є.
Тому що спілкуємося з розпорядниками виборчих реєстрів, вони нам намікали про те, що з адміністрації президента підходили і просили, щоб саме 4% мертвих душ залишалися в цих списках. Це приблизно 1,5 мільйона голосів. Ми попросили, звернулися відповідно до закону отримати списки виборців для перевірки, а перевіряється дуже просто. Є реєстр померлих, є список виборців, накладається комп'ютерна програма, в тебе за 20 хвилин 35 мільйонів в списках виборців. Зразу видно, по яких областях, де люди, які не мають права голосувати. Для того, щоб ми це не змогли зробити, Центральна виборча комісія поза виборчим процесом прийняла постанову, забороняючи це робити. Вона пропонує таким чином зараз. Знаєте, ви диск бачили коли? Ну, всі бачили диск такий. Знаєте, вони вважають, що на цей диск можна здійснити кібератаку, коли у нас в руках чи в вашому комп'ютері. Вони пропонують, щоб ми йшли в приміщення ЦВК, там був комп'ютер, і Анатолій Степанович особисто, кандидат президента, має там сидіти і перевіряти 35 мільйонів списків виборців. Якщо навіть витратити 30 секунд на одну людину, то це треба 20 років там сидіти. Ну це абсурд. Ми пішли в суди, суди говорять, та ні, Центральна виборча комісія права, то публічний контроль над списками виборців, над реєстром списків виборців сьогодні рішенням Верховного суду заборонений кандидатам. Це означає, що ніхто не знає, скільки там, хто має право голосувати. І ми, можливо, отримаємо таку можливість там за 2 дні до виборів, щоб наші люди, отримавши списки виборців, ну хоч трохи почистили їх на предмет тих, хто не має права голосувати. Бо зараз, наскільки нам відомо, ми маємо доступ до деяких областей, то там списки 2015 року. У нас кожного року, на жаль, помирає, вибуває списки виборців, мало вибувати. Від 360 до 420 людей, громадян України, які втрачають зі смерті право голосування. Тобто там резерв дуже серйозний. Да? І хто з ним скористається, як ви думаєте? Чому так веде себе Центральна виборча комісія? Чому таку прийняли постанову поза виборчий процес? Чому вони це приховують? І це ну, дуже серйозно, тому що далі потім ну, можна поставити під сумнів взагалі результати голосування, тому що це ж на дільницях потім буде вилазити всюди. Що стоять якісь люди і голосують за когось. Вже такий анекдот у нас є, знаєте, що коли дід приходить, каже, моя бабця вже проголосувала, він каже, так, та подивіться, да, проголосувала вже добре, вона 15 років тому померла, кожного разу голосує, ніяк не можу її зустріти. Ну, вже, знаєте, люди жартома так говорять. Але це не жарти, бо це дуже серйозно. Так, результати може вплинути великий, мати вплив на результат. Давайте до програми. І в мене ще кілька юридичних питань тоді вже на завершення. Щодо програми Анатолія Гриценка, ну, чому вам вона імпонує? Шкода, що люди не читають цю виборчу програму. Зараз хочу сказати, що це програма «Чесний президент служитиме людям». Вперше пропонується зламати хребет олігархії на цих виборах, дати повноваження президенту України, людині, яка всім своїм життям довела, що вона є чесною, порядною, професійною. Бо в умовах, коли у нас олігархічна система влади, ви хоч нових облич поставте, молодих облич поставте, там гарвардських людей поставте обличчя, нічого не зробити, треба просто відігнати від держави, від інституцій держави, які приватизовані сьогодні олігархами, від цих людей просто поставити на місце, вони мають залишатися крупними бізнесменами, сплачувати податки, а не ставити своїх міністрів, прем'єр-міністрів, голів адміністрації і обирати своїх мерів. Програма розрахована на 5 років. Анатолій Степанович сказав, що він збирається йти на другий термін, тобто 5 років йому вистачить для того, щоб цю програму реалізувати. Через чесні суди, побудову чесних судів, він розраховує, що буде побудована система, при якій інвестиції прийдуть в Україну. Це дасть можливість створення робочих місць і відобразиться на інвестиційному кліматі і на рівні доходу громадян України. Він вважає, що середня заробітна платня при правильній ну, детінізації економіки, програму він пропонує, буде 800 євро. І з відповідною пенсією 150 євро. Це реальне, ну, все тут розраховано. Я думаю, хто буде цікавити, можете прочитати. То це його обіцянки, що він дає людям. Так само в питаннях ті, що
турбують людей в питаннях корупції. Ви знаєте, що у нас створено багато органів, які мають боротися, але ефект нульовий. Зловили, показали, відпустили, ще не нагороджують. Скоро будуть нагороджувати. Наша вся команда, і от Чумак є, він створив все законодавство антикорупційне. Там є багато людей, які готові працювати саме, щоб у громадян України оцей кримінальний податок додатковий, це корупція, це додатковий, що люди не дотримують видів пенсії, зарплат, стипендії і взагалі витрачають, щоб цей зник. І десь приблизно в цифрах абсолютних це 250 мільярдів доларів, які зараз розкрадаються в нашій країні і не працюють на громадянина. Далі, чітка система, яку він пропонує по, скажімо так, встановленню миру, ми кажемо про переможний формат в стосунках війни з Російською Федерацією. Ми не говоримо про перемогу, а про переможний формат, тому що ми ніколи не здамося, ми ніколи не капітулюємо, ми заряжені всі на те, щоб відстояти свою територію. І на протязі 5 років він вважає абсолютно от тими засобами, які він призначив в програмі, це і політичні, і санкційно-економічні, і гуманітарний, і військовий аспект, що можна повернути не тільки територію, але ще і людей, включити в розбудову, ну, вже Україну, яка не розділена. По Криму я вам хочу сказати, що ну нема чіткої відповіді, хто вам буде говорити. Це процес має буде йти, багато він залежить від геополітичних розкладів, які відбуваються, але ніколи не можна обмінювати мир на Донбасі в обмін на там, те, що там Крим ми забуваємо. Ми не забуваємо, це наша територія, ми будемо відстоювати всіми засобами, які дозволять його повернути, бо там є наші люди, наша земля. В плані, ну зараз модно казати, там всі кандидати в президенти відкликаються на те, що турбує людей, це тарифи, все інше, в нього є там стратегія енергетичного розвитку України, вважаю, що за 3 роки можна взагалі відмовитися від імпорту газу. Власне, видобуток вкласти туди гроші, пустити туди більше компаній, не 3 компанії, як зараз працює Порошенко, Ахметов і там інше, а впустити 30-40 компаній, до 200 компаній, які дуже швидко у нас, знаєте, є такі родовища, як Сахалін називається, це Полтава, Сумська область, там більше 6 000 скважин, вони законсервовані. Бо раніше технології вважалися не собівартість і невигідно було більше 3 000 бурити вниз. Зараз вже 6-9 000 вже доступно. Я думаю, що ми будемо з газом своїм здешевим. А те, що зараз відбувається з Роттердамом Блю з тарифами, це просто знущання. І в 2,7 рази зараз завищені тарифи від економічного обґрунтування, які є. І ну, зрозуміло, що будь-хто з президентів прийде, він буде мати вплив на це через комісію. От зараз всі платіжки, які ви отримуєте платіжки імені Порошенка. Бо комісія, от, яка створена, там Вовк був, НКРЕ, так називаємо, це він їх призначив своїм указом. І він встановив ці тарифи, тому не знаю, що він там показує там на Гройсмана, хоча його Порошенка, містер енергетики, забувайте, Насалик, який не має профільної освіти, але він обслуговує Роттердам Плюс і всі ці аспекти, як вони називають заробітка, я називаю це грабіжом відкритим народу України. Можу сказати, що велика частина програми стосується розвитку демократії, демократичного суспільства, тим реформам, які от взявся президент робити, аж 144, нічого не зробив. От, а от команда підбирається, яку вже сьогодні показує Анатолій Степанович Гриценко. Він не утаємничує там свою команду, вже представив службу на посаду Служби безпеки України, Тріпака. Ну, не знаю, може, не всі знають, це людина, яка займалася, викрила цих прокурорів брильянтових в Генеральній прокуратурі, цю книгу амбарну Януковича, який ну, достав і показав тобто людям. Тобто будуть представлені ті люди, які, ймовірно, увійдуть? Так, вчора він представив міністра оборони, міністра закордонних справ от представляє. Тобто він всіх покаже, бо якщо б Порошенко нам сказав, що у нього буде Гонтарєва очолювати Національний банк, то я думаю, що президент Порошенка б не обрали. І ніколи не повірили в його обіцянку, що долар буде по 10.
Якщо б він сказав, що у нього буде міністр енергетики Насалик, то ніколи б не обрали Порошенка, бо розуміючи, що тарифи полетіли б, як зараз, в 1000 разів збільшилася вартість комунальних, ну, по теплу, наприклад. Да? Ніколи б не обрали такого, якщо у тебе з'являється такий верховний головнокомандуючий, якому все одно, скільки котлів і як там, що гинуть, президент виходить, називається плановий відступ, не хвилюйтеся, все добре. Або зараз вони, у них нова тема, вони зараз намагаються ще один прохід зробити через Керченський проток. Тобто мало того, що там наших постріляли, чуть не повбивали, і зараз вони сидять там всі в Москві в тюрмах. Вони ще один зараз готують корабель. У мене така пропозиція є всім сісти, от Гонтарєва, Порошенка, там всім сісти на цей катер, да, і самі, мабуть, дітей своїх посадити і поїхати на цьому кораблі через Керченську протоку, бо так не можна. Скажіть, будь ласка, ще одне тільки таке особисте вже запитання, а яку посаду ви б хотіли обіймати, якщо б президентом став Анатолій Гриценко? Ви знаєте, не обговорювали, ви себе бачили? Не обговорювали це питання. Я голова Європейської партії України, ми поставили три не вимоги, а прохання, що в цій програмі було. Перше, це чесні суди. Ми готові взяти за це відповідальність разом з іншими, щоб такі чесні з'явилися, в тому числі антикорупційний суд. Уявіть, ви готові собі попрацювати в цьому? От уявіть собі, з'являється хоч один антикорупційний суддя. Одною постановою, які не залежать ні від нього, одною постановою він заарештовує все майно президента, офшори, там сліпі трасти, скажімо, там Гонтаревої, Кананенка, всіх, от всіх, хто от грабив цю країну, от одним розчерком пера все заарештовується, все заморожується і ведеться слідство. І ніхто не вийде з країни. От хоч один такий суддя у нас буде, і ну, життя почне змінюватися. Я думаю, що це буде початком кінця олігархічної хабарницької системи. Друге, після чесних судів ми б хочемо, що Анатолій Степанович переглянув угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Власне, хочу НАТО і Євросоюз, там, які... Бо там Порошенко допустив фатальну, мені здається, свідомо, щоб не дратувати Путіна, помилку. Ця угода підписана без перспективи набуття членства в Європейському Союзі Україною. Тобто ми маємо виконувати цю угоду, але далі ми не вступаємо Відтерміновується за яких слов? Ця угода розрахована до 2025 року. Стан її виконання приблизно такий. В 17-му році 41% виконання, в цьому році, в 18-му році не більше 50%. Це означає, що з такими темпами ми її можемо виконати десь в 35-му році. Тобто в ніякий Європейський Союз ми не йдемо, щоб було зрозуміло, тому що чиновникам не вигідно, бо це ж все прозоро має бути. Це має бути як в Європейському Союзі, всі правила, ми маємо набути ведення бізнесу, економіки, публічних фінансів, соціального захисту людей. Принаймні, я по тарифам хочу повернутися, я згадав, що в цій угоді написано, що вартість комунальних тарифів не може бути більше 30% совокупного доходу сім'ї української, громадян. Анатолій Степанович обіцяє в своїй програмі, що буде 15% по доходу, скажімо, української сім'ї, буде вартість комунальних тарифів. Він, оце його показник, на що він хоче вийти. Не просто там зменшив 2-3 рази, там 2,7, а це має бути система. Тобто люди не мають сплачувати 60%, 50% свого сукупного доходу, вони мають витрачати це на себе, на дітей, на розвиток якийсь, а не просто олігархам сплачувати додатково. Тобто угоду асоціацію треба переглянути і в напрямку все ж таки отримати перспективу членства, бо тоді нема сенсу виконувати цю програму, її ніхто не виконує насправді. І останнє, це новий податковий кодекс. Все ж таки пріоритет малого середнього бізнесу. Ми цей податковий кодекс писали з підприємцями. Я вам хочу сказати, що структура економіки з нашою податковою системою виглядає таким чином. От на будь-яку вулицю в'їжджаєш і ти бачиш. Що ти бачиш? Ти бачиш ломбард, ти бачиш аптеку, ти бачиш обмінку і банк. Ну, можливо, якесь кафе невеличке. Оце все, що нам залишають олігархи, щоб ми цим займалися. Все інше, те, що пов'язано з виробництвом, з доданою вартістю, з монополіями державними, всім іншим, от вони нам просто забороняють це робити через каральні органи податкову, митницю, СБУ, прокуратуру, все інше. Чесно, відкритий бізнес і ввести неможливо. Ми цю систему ламаємо, приймаємо нове законодавство, стимулюючи малий середній бізнес. І це буде додатковим стимулом разом з чесними судами, що тут зміниться взагалі економічна ситуація.
І люди, як наслідок, маючи 800 євро середньої заробітної платні, а саме на таку, на такі цифри орієнтується Анатолій Степанович Гриценко, і десь приблизно буде 150 євро пенсія. От в кінці його каденції п'ятирічної ми маємо вийти, коли ми застосуємо весь комплекс боротьби з хабарництвом, олігархами, і взагалі поставимо здоровий глузд попереду власного збагачення тих людей, які приходять на посади, клянуться на бібліях, клянуться народу України дотримуватися Конституції, а потім цей народ же обкрадають. Угу. Ще, будь ласка, дуже коротко. Освітня реформа і охорони здоров'я, бо це людей турбує. Вона зараз якраз на слуху, всі ви знаєте, що це не входить в компетенцію президента, ну, питання освіти. Але... якісь, може, якісь, знаєте, радикальні речі, якісь такі кардинальні, що хочеться змінити, доповнити або підтримати? Я вам хочу сказати від себе, що є дві системи освіти. Перша називається, щоб у дітей з'явилися знання. А друга система система, яка називається двома словами, дитина має бути успішною. Це абсолютно різні філософії, різні підходи. І тому я думаю, що трансформація нашого навчання має йти в напрямку успішності, а не просто знань, які потім нема де застосувати. І ми маємо виходити вже на те, що первинна освіта і далі освіта – це продовження потім тих робочих місць, яким має сформулювати ринок, або держава має працювати на ринку праці і ці речі регулювати вже в навчальному процесі. Угу. Я би не розвивав освіту з робочим місцем. Це дуже важливо, при тому, що світ змінюється, ми глобалізуємося, ми йдемо на європейський ринок. Ну, з чим ми туди йдемо, ми бачимо. Поки ми йдемо з руками своїми, але не з інженерами, не з... скажімо, якимись розробками. І тут наука – це перш за все. От пріоритет фінансування науки, стартапів, робочих якихось речей. Там Тимошенко недавно знала вже, що є такий блокчейн. Так я вам хочу сказати, що система блокчейн – це супер передова технологія. Якщо вона хоч була б застосована на 10% в нашому житті, ну, я впевнений, що ми б рухалися дуже впевнено в економічному плані. Відносно медицини, ну, Анатолій Степанович звертає увагу на профілактику. Ну, у нас же епідемія майже раку. Ви знаєте, більше мільйону захворювань на рік. Я думаю, що жодної сім'ї в Києві, ну, там, в Україні немає, в Києві, де б, знаєте, не була ця трагедія. І це пов'язано з тим, що немає профілактики. От, знаєте, кожного року треба проводити примусово профілактичний огляд, примусовий, безкоштовний. Так само туберкульоз, так само інше. Це перше. Друге – це вартість ліків. Анатолій Степанович звертає увагу, що він розбереться з корупцією навколо цього питання, і ліки будуть вдвічі здешевлені. Оце його записано в програмі. Угу. А значить, вона стане доступними. Давайте щодо виборчого процесу, бо вже так активненьки така фаза прийшла активна. Як оцінюєте передвиборчі настрої України, українців? Кого вони абсолютно різні. Але те, що підуть більше 65%, це 100%. Я вам хочу сказати, що от, сьогодні мав дві зустрічі, достатньо позитивні. І там я розкажу таку основну історію. У мене один був кандидат на мажоритарному окрузі, який займався скупкою виборців ще в 2012 році. Відверто. І за цим він збирав паспортні дані, ідентифікаційні коди. І з ним ходили теж самі якісь люди, і представлялося, що начебто теж від нього, і збиралися списки, і брали ксерокопії паспортів, і всі ці персональні дані. Так от, він програв ці вибори. По наслідкам цих виборів до мене в окрузі звернулося 114 пенсіонерів, на яких записали кредит на ці їх паспортні дані. І потім ми розбиралися, доказували в судах, доказували цим банківським установам, що вони навіть цю не заходили в банківську установу, що вони там не були, не підписували. Це був цілий процес, 4 роки я цим займався. Два пенсіонера були, в кого переписали паї їхні, і ми так і не добилися, так і пішли ці паї. Один з них помер, на жаль, а інший так і ми нічого не добилися. І там було ще...
тобто їх, от коли зараз ходять люди на, ну, там, от, по хатах і зараз кажуть, от давайте там підпишіться там за НАТО, але дайте нам свої персональні дані, знайте, що ці потім ваші дані з'являться у, у шахраїв. Не давайте персональні дані. Хочуть вони нас агітувати, нехай ще агітують. Ще можуть пропонувати, що вони... просити, скажіть людям, щоб розуміли, ну, чого не давати, чого не робити. Нічого давати не можна і не треба, ніякому разі нічого не розписуватися. Якщо вам дають гроші, то значить, що це підкуп, що і ви будете до 2 років сидіти, якщо докажуть, і той, хто, хто дає. Особливо, хто ходить і пропонує. Я вам хочу сказати, що всі кошти, які йдуть в, ну, скажімо, в вигляді, ну, папірців, ну, так, налом, да, налічними, да, готівкою, це незаконно, тому що виборче законодавство забороняє рух готівки. Тільки в безготівковому рахунку, тільки по безналу можна оплачувати. Якщо агітатор і тобі оплачують твою роботу, значить ти теж куплений вже. Це склад злочину вже є. Так, принаймні, трактує сьогодні МВС. Тому я вам хочу сказати, що оці всі ігрища навколо персональних даних і оці походи на мережі скупки, ну, вони можуть для вас погано закінчити. Я просто попереджаю, що мало того, що понавішують потім на вас кредити, бо що паспортні вибори закінчуються, а ваші персональні дані, ваші ксерокові паспорти будуть гуляти по всій країні, і тільки один Бог знає, де хто ними скористається. Тому краще не давайте це. А вже якщо дали, то звертайтесь до нас, ми вам скажемо, що треба зробити для того, щоб себе убезпечити від того, що на вас щось навішають, або заберуть ваше майно. Бо у нас є, є такий досвід, і якщо треба, в вашу редакцію я залишу контакти, звертайтеся, допоможемо вам вийти з цієї ситуації. Скажіть, будь ласка, чи сьогодні йдуть перемовини з якимись іншими політичними силами? Чи готові ще хтось доєднатися до вас? Ви бачите рейтинги, які вони є. Ви себе називаєте демократичною опозицією, правильно? Чи відчуваєте от реально свій шанс на те, що будуть найвищі показники? Ну, я переконаний, що Гриценко буде в другому турі. І це не тільки тому, що хтось там приєднається, доєднається чи підтримає. Ну, люди вже натерпілися, ну, мені здається, що скільки можна вже наступати на граблі олігархічні, да? Треба спробувати обрати людину, яка, по-перше, військова, по-друге, за ними стоять олігархи. Да, мало інформації, мало газет, але той, хто шукає, за кого голосувати, як потім жити з тим президентом. Тому що, знаєте, нас голосують і потім не розраховують на цю владу, що вона має щось там для нас робити. Да? А ми обираємо Гриценка як інструмент змін, як партнера по вирішенню наших проблем, яких багато в країні. Ну, скільки можна вже обирати людей, які займаються власним збагаченням? Ну, вже ми не натерпілися. Крім того, мені здається аморальним, коли ми всі з вами пережили війну, ми всі з вами ховали близьких, знайомих, друзів, які напередку захищали наше з вами життя мирне, що ми тут щось будували. Скажіть, що ми для них, для цих людей побудували з вами? Панування олігархату? Як ми взагалі збираємося жити от в такій ситуації? З'являється шанс зараз на президентських виборах хоч трохи зруйнувати цю систему. Дві революції не допомогло, да? Але ми все ж таки, давайте 1000 гривень візьмемо, давайте ми когось називаємо русським агентом, давайте ми чесну людину скажемо, що вона обікрала, розвели армію. В це будемо вірити. Давайте ми будемо вірити нас і в тих, хто воював, хто віддавав життя своє за те, щоб ми тут з вами виконали свою роботу. Вони свою роботу зробили. Давайте ми свою тут роботу зробимо. Ну, скільки можна в злиднях жити, давати жирним котам, вони вже не знають, куди ці гроші дівати, а наші діти їдуть на заробітки. Чи можна так далі жити? Чи ми о Україні думаємо, о українцях, де шукати тому українцю? В Європі, там немає олігархів, де є нормальні суди. От це програма вся європейського розвитку будь-якої країни, візьміть, що воно починалося. З боротьби з корупцією, з чесних правил, з чесних чиновників, які не крадуть, обслуговують населення. Ну, давайте за це поборемося. І я вас всіх закликаю голосувати за Гриценка, бо, ну, мені давайте здається, це єдиний, хто вас не обманить ваших очікувань. Угу. Давайте запитаємо, чому Анатолій Степанович на попередніх виборах президента доволі високий результат показує. Коли потім люди зустрічалися з ним, він розповідав, говорили про те, що ми б за вас проголосували, але ж не показував рейтинг про те, що ви виграєте, тому проголосували за іншого. У вас залишається 1 хвилина. Я кажу, людям, що я вам кажу абсолютно відверто, що два соціологічних опитування, які зараз ми були на замовлення Порошенка про плачу.
Луганщини. Не вірте соціологічне опитування. Да, зараз там перший Зеленський, там друге з тенденцією, коли буде падає вже трохи Тимошенко. На 30 секунд. Да. Гриценко зараз на третьому місці, і всі тенденції в тому, що він буде в лідерах. Але без вашого розуміння, для чого вам він в лідерах, ви за нього не проголосуєте. Ви зрозумієте для себе, яку країну ви хочете будувати разом з яким президентом. Бо всім відомо, що буде будувати Зеленський, що Тимошенко, що Порошенко ми вже бачимо, нам набудував. От ви знаєте, в цій програмі написано, що буде робити Гриценко. Я закликаю всіх голосувати за чесну владу і отримати чесну політику по відношенню до нашого життя, до нашої країни. Так що голосуємо за Гриценка. І кажуть чесних людей. Більше Анатолій Микола Катеринчук був гостем нашої студії, представник виборчого штабу Анатолія Гриценка. На все добре.